суть системна судової реформи, яку ми запустили, в тому, що ми підрізали сам корінь корупції в судах. На чому він ґрунтувався? На можливості отримати потрібне тобі рішення. Не сподобалось цьому суді, пішов до іншого суду і так до Верховного суду, який умудрявся в рамках однієї палати приймати протилежні рішення протягом там 2 місяців. Зараз ми вводимо єдину судову практику, яка буде обов'язкова для врахування судами нижчої інстанції. І через 3-4 роки насправді кількість судових спорів впаде на порядки, тому що зникне взагалі бажання судити сторони, яка відкриє закон, порадиться з адвокатом, який їй скаже, що ти програєш цю справу і в тебе немає інших варіантів, ніж її програти, тому що так говорить закон і так говорить судова практика.